pokazati, що той процес дає користь сам собі. Тобто це що не тільки вступ в Євросоюз, чи інтеграція, чи якісь там гранти, гроші дадуть можливість більш ліпше розвиватися є Україні, але щоб показати, що певні стандарти, які там є в Європейському Союзі, які заходять, які випрацював певні моделі функціонування страни, що ці стандарти можуть теж принести якби користь Україні. І це якби показати, що ну, деякі лякають, деякі політики в Україні лякають людей, що ну так, євростандарти, це там одностатеві шлюби і так далі, тобто то негативні асоціації з цим словосполученням. Але власне показувати, що просто Європа, в тому числі Польща і інші країни, випрацювали, не кажу на найліпшу, але випрацювали якусь ну, нормальну, добру модель функціонування страни. Звичайно, проблемів є багато. Випадки Греції, економічні страшенні проблеми і так далі. Problem jest i to nie jest idealna systema, ale to idea, jak dійsno dopomagaje strani rozwijać się. I my tego roku, w 2014 roku, my jak Polska będziemy świętować 10 lat od dnia wstupu Polski do Eurosojuzu. I to jest to, że jakimś czynom możliwe spodziewać się nazad i jaką Ukrainą my były раньше, jaką my jest zaraz. I ці власне стандарти, до яких нас зоблігував Європейський Союз, ну, дала нам такий поштовх до, з одного боку, до модернізації, з другого боку, до ну, захисту тих цінностей, як власне демократія, як права людини, як верховенство права, як свободні ЗМІ і так далі, і так далі. Ja jakby na co bym pokłał akcent. Ma znaczenie, bo baczenia to Ukrainy jest no, majże takie same. Natomiast stosowno od tego, w jaki sposób Polska zareagowała, można tak wskazać, na podziwi w Ukrainie. No, te pytania no, bagatowektorowe, bo z jednego boku jest, można tak podzielić, może jest діяння цілого Заходу, тобто США, НАТО, Євросоюз. Друге, більш вузьке, це бачення Євросоюза. І третє, ну, бачення Польщі в цьому. І, нас, і наскільки ми бачимо, ну, немає одного, якби, може, однозначної реакції на початку Євросоюза, бо є різні країни, вони мають різні інтереси, і це якби в різні способи було реагувано. Натомість, no, zapewnienia pro підтримку євроінтеграційного процесу в Україні є і було, так думаю. Польща, no, останні, які, no, власне, це в Польщі теж була велика дискусія, в який спосіб ми можемо підтримувати, чи Майдан, чи взагалі ці процеси. Навіть не йдеться про що підтримувати Майдан, тільки щоб підтримувати no, normalne wyrzeczenia pytania z tej składnej sytuacji w Ukrainie. Z jednego boku, my, nikt w Polsce nie zbiera się wkluczać się w politykę Ukrainy. Nikt nie ma prawa z zewni i my w to, że nikogo tak nie domało. Z drugiego boku, no, jest coś tak jak podtrzymka suspilstwa. To Polska może podtrzymać suspilstwo, czy suspilną dumkę. I to w różny sposób projawiało się i polskie polityki, no, nie urzędowi, to ci, jak nie przy władzy, pojawiały się i na Majdanie i tak dalej, jakby chołowa opozycji Polski, pojawił się z tego powodu w Polsce, to, że były różne dyskusje, na Wiszowin pojechał, może prawidłowo, że pojechał i tak dalej. To Polaków tam, i polskich polityków, i eurodeputowanych na Majdanie, no, było bardzo. Z drugiego boku, to, że nasz minister zagranicznych spraw bardzo razy zastrzeczał się ze swoimi kolegami, przede wszystkim z głową MZS Szwecji i innych stron Litwy, właśnie, żeby jakoś wyrysować to. I ostatni kilka tygodni w CC podróż premier ministra Polski Donalda Tuska po różnych stolicach Europy, właśnie dlatego, żeby wypracować jakby odno model działania Europy. Na skilki to wdało się, ważko skazać. A taka duża praktyczna strona, status bieżęcy.
Ja скажу так, про статус біженців можна старатися будь-яким громадянам іншої країни на території Польщі. Тобто якби це не консульство, не консульські установи вирішує це питання, то це відбувається тільки виключно на території Польщі. В Польща багато разів реагувала на прохання про статус політичного біженця з різних, з інших стран світу. І в тій ситуації якби, в Польщі є готові процедури для цього, щоб відреагувати на це прохання про статус біженця. Тобто, ну, але це настільки, ніяких конкретних ситуацій не можемо сказати, бо якби, це ну, не можна. Спростування візового режиму. Ну, це питання не тільки Польщі, а цілого Євросоюзу. Такі дискусії. Зараз є мова про це, щоб скасувати оплату за національні візи інших стран Європи, щоб скасували оплату за національні візи. Ну, Польща це зробила вже там півроку чи рік тому. Ні? То не за шенгенські, тільки за національні. І теж в оперативний спосіб ми теж реагуємо в індивідуальних випадках на якісь там в той ситуації звернення громадян України. Вінницьке консульство особливо сприяє цьому, тому що вже тепер недавно можна в нашому консульстві отримати шопінг, так звану шопінг візу. Ну, так. Тобто це також якби де факто полегшує спосіб поїхання до Польщі для багатьох людей. Хоча до того це було тільки можливо у Львовському і у Луцькому консульстві. Так, ну, ну бо це якби для людей, які не мали нікого, не був в Польщі, не мають запрошення з Польщі і так далі. Можу прийти до консульства і сказати, що ми чому зареєструватися, але зложити заяву, що хочу виїхати до Польщі на покупки. Вона їде, дійсно робить покупки, немає значення яка сума, приїжджає, показує, що накладна є на її прізвище, і на підставі цього достає наступну візу річну. Тобто це якби, ну, багато людей вже з цього скористало протягом тих 2 чи 3 місяців.